Проведення змагань з практичної стрільби забезпечується групою осіб так званого менеджменту матчу. До менеджменту матчу входить директор змагань, тобто особа, яка відповідальна за всі адміністративні питання підготовки змагань, за інвентар, за порядок, за облаштування рубежів, контролює побудову вправ. Також директор має свого помічника, або як його називають, квотермейстера, особу, яка теж відповідає, фактично частково поділяє обов'язки директора. Також це головний суддя, це особа, яка приймає остаточні рішення з спірних питань, які можуть виникати під час виконання вправ, а також призначає і підтверджує дискваліфікацію стрільців. І це статс-директор змагань. Це суддя, який контролює, відповідає ведення результатів змагань в облікову програму.